Вівторок, приблизно о пів на третю дня, повітряну тривогу оголошено майже по всій країні. Ворожі ракети одна за одною пролітають над Київщиною. Частину вдається збивати силами ППО, та кілька все ж потрапляють у ціль. Ось величезна вирва після удару в одному з населених пунктів Київщини. Ворожа ракета пошкодила нежитлову будівлю, а тут російський снаряд проломив дах одного з приватних будинків в області. Поліцейські збирають уламки ракети просто у кімнатах. Жертв, за попередніми даними, немає. Лунають вибухи й у Києві. Печерський район. Російські ракети поцілили у житлові будинки. Перші кадри з місця влучання. Під'їзд п'ятиповерхівки почорнів. Із вікон виривається полум'я. Лежали, дивились телевізор, і тривога. І буквально мало часу пройшло, і у балконі, у вікні сильний вогонь і хлопок. І зразу запах почався в квартирі. Повискакували з чоловіком у коридор, полягали, а з кухні став іти дим у коридор. Почали сипатися стекла, тріщать почало. Все, електропроводка почала там, було включено все. Мікроволновка була включена, і бойлер. Почало все горіти. Пофатали одежу, відкрили двері і побігли на вулицю. Квартира родини Романчук на четвертому поверсі пошкодженого будинку. Чоловік і жінка дивом залишилися живі. Попало в третій на балкон, і в нас десь під вікном біля кондиціонера в стіну в кухню. І показали там така дірка. Під нами жінка загинула. Скільки років? По-моєму, десь років 75. Посадовці підтверджують, є жертва російського обстрілу. На Печерську в одному з будинків, куди влучила ракета, рятувальники виявили тіло одного загиблого. Рятувально-пошукові роботи тривають. Такий російський мир прийшов нас спасати. Пожежники, лікарі та поліцейські прибули на місце обстрілу за лічені хвилини, розповідають постраждалі. Нас забрали до скорої, допомогу надали. І так, більш-менш, держимось поки. Будемо держатися. Переночувати людям із квартир, що зруйновані чи пошкоджені вогнем, посадовці запропонували в сусідній школі. Щось дуже громко бахнуло. Я побігла в підвал, потім прорвало трубу, почала текти вода, і ми пішли... Підйомний переход. Олена та її донька, рятуючись від рашистської навали, приїхали до Києва з Нової Каховки місяць тому. Орендували квартиру на п'ятому поверсі цього будинку. Коли пролунала повітряна тривога, спустилися у підвал. Боїться, заховалася. Дитина зібрала кішку, я схватила документи, ми пішли у підвал, нікого не було. Дитині стало душно. Вона каже, я вийду, трошки подихаю. І сильний взрив. І дочка, я почала кричати, Даша, Даша. 4 години поспіль після ракетного удару тут працювали рятувальники та поліція. От такі експонати руського міра ми знаходимо під ногами. А мешканці пошкодженого будинку ще чекають, коли їм дозволять повернутися до квартир, щоб забрати хоча б документи. Взагалі, по Києву у нас було падіння уламків в 3 місцях. 2 у Печерському районі столиці, одне із них тут, інше також житловий будинок 24-поверховий. Там постраждала квартира, часткове руйнування там. На щастя, нікого там не було і ніхто не постраждав. І ще було одне збиття. В Оболонському районі столиці потрапив уламок ракети на фундамент занедбаного будівництва. На цих кадрах видно дим, що піднімається над Печерською п'ятиповерхівкою. Цим відео з нами поділилися мешканці житлового кварталу, до якого теж дотягнулася важка рука руського міра. Приїхали комунальні служби, приїхала ДСНС, приїхали всі служби, які повинні займатися цією подією. Зараз встановлюється причина, проводяться певні роботи,
поставлено оціплення. Жертв не було. Жертв не було, всі живі, всі здорові, слава Богу. Коли потрапила ракета, уламок звідти, але я справді не дуже розумію, як він так міг долетіти, але потрапив до квартири на 24-му поверсі. Вибухи були дуже гучні, затрясло будівлю, одразу всі, хто був в кав'ярні, підскочили. Через масовану ракетну атаку у багатьох будинках Києва та області зникло світло. Почалися перебої з мобільним зв'язком. Склалась критична ситуація з постачанням електроенергії. На території Київської області діють серйозні обмеження. Користуйтесь послугами національного роумінгу, якщо у вас є проблеми зі зв'язком. Мобільні оператори зараз працюють також в автономному режимі, тому таке може відбуватися, що зв'язок буде погіршуватись. Тим не менш, прошу вас не панікувати, зберігайте спокій. У столиці під час затяжної повітряної тривоги зупинилася червона гілка метро. На багатьох дорогах у центрі міста утворилися величезні затори. Втім, після відбою повітряної тривоги підземка відновила роботу. Ближче до комендантської години поступово на дорогах полегшився трафік. Роман Барашев, Ніна Коломієць, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».